Також він писав «Ніцше кавего аднотандур». Шановні колеги, присутні на цій лекції, я також хотіла би сказати, що на лекцію до нас долучився і ректор університету Ярослав Владиславович Шрамко. Дуже дякуємо. Дуже дякую, дуже приємно. І я, ну, хоч трохи віддаю свій борг несплачений. Колись от я в мою каденцію міністерську все збирався приїхати, на жаль, не встиг. Ну, радий, що маю нагоду як науковець сьогодні щось розповісти. Щиро, щиро дякуємо, і дуже це велика честь послухати вашу лекцію. Для мене велика честь говорити. Я, ну, насправді колись, сподіваюся, будуть кращі часи, то зміг би і приїхати, бо, чесно кажучи, в Кривому Розі от якось життя складалося, не був, очевидно, з 2004 року. Да, запрошуємо, запрошуємо. Завжди раді. Да. Дуже гостям, дякую. Шановні колеги, вже час. Я пропоную починати. Ласкаво просимо до другої зустрічі онлайн-лекторію «Література, технології, переклад, гуманітарно-дигітальний інтерфейс», який проходить на базі факультету іноземних мов Криворізького державного педагогічного університету. Спочатку дозвольте нагадати коротко правила участі в онлайн-лекторії. Прохання до всіх присутніх зареєструватися в чаті. Під час лекції мікрофони в усіх слухачів мають бути вимкнені. Питання протягом лекції і після неї прошу писати в чат. Сьогоднішня наша зустріч – лекція професора Максима Стріхи «Український переклад і перекладачі. Між літературою і націєтворенням». Максим Віталійович Стріха – доктор фізико-математичних наук, професор, професор кафедри фізичної електроніки Київського національного університету імені Тараса Шевченка. У 2010-2014 роках працював також завідувачем та професором кафедри перекладу Київського університету імені Бориса Грінченка. У 2008-2010 та 2014-2019 роках заступник міністра освіти і науки України, був також головою робочої групи із розробки нової редакції закону України про наукову і науково-технічну діяльність. Окрім членства в Академії наук Вищої школи України та науковому товаристві імені Шевченка, Максим Віталійович є одним із засновників Товариства української мови імені Тараса Шевченка, членом Асоціації українських письменників та Національної спілки письменників України. Автор книги віршів, сонети та октави, численних перекладів української мови і творів класичних та сучасних авторів, серед яких Данте, Чосер, Марло, Колріч, Велт, Стівенсон, Кіплінг та багато інших. І багатьох літературно-критичних статей і перекладознавчих розвідок. Автор найновішого українського перекладу божественної комедії Данте Алігьєрі. Його книга вибраних перекладів «Улюблені переклади» охоплює твори 80 авторів, що представляють 10 літератур світу. Максим Стріха вперше переклав українською класичний твір англійської літератури кінця 14 століття «Кентерберійські оповіді» Джефрі Чосера, за який отримав літературну премію Григорія Кочура Міністерства культури України у 2021 році. Вітаємо, Максиму Віталійовичу. Дякую дуже. Окрім цього, Максим Віталійович Стріха нагороджений низкою інших літературних відзнак, зокрема премія журналів «Всесвіт», «Сучасник», «Березіль», «Кур'єр Кривбасу», відзнакою «Глиняний кіт» Національної спілки письменників України за книгу «Улюблені переклади», відзнакою Лауро Дантеско муніципалітету міста Равенна та премію імені Максима Рильського Кабінету міністрів України за найновіший український переклад «Пекла» Данте Алігьєрі. І це ще зовсім не повний перелік досягнень нашого шановного лектора. У межах нашого лекторію Максим Віталійович прочитає лекцію «Огляд» його нової наукової монографії «Український переклад і перекладачі. Між літературою і націєтворенням». Я можу похвалитися тим, що тримаю її на своєму робочому столі. І ця монографія видана 2020 року відомим київським видавництвом «Дух і літера». Отже, шановні колеги, запрошуємо до слова шановного професора Стріху. Пані Наталю, шановні колеги, дуже дякую, що ви сьогодні тут зібралися, бо насправді переклад
річ дуже цікава, я спробую це довести лекцією. Зараз я спробую поділитися з вами своїм екраном. Це завжди забирає певний час, от не тільки показати екран, а привести все до повномодового режиму. От зараз я, поки що мені це не вдалося, але я сподіваюся, що вдасться. Зараз. Так, от я ще раз попробую. Так, от зараз у мене вже в повномодовому режимі видно презентацію. Ви ще раз бачите її назву. І, очевидно, варто її трошки пояснити. Річ у тому, що дуже довго до перекладу ставились як до чогось суто міжмовного. От є мова А, і з нею здійснено переклад мовою Б. І відтак завдання філолога – зрозуміти, як це краще робити, виходячи з структури мови А і мови Б. Тільки значно пізніше, вже наприкінці фактично минулого століття, прийшло розуміння, що переклад – це явище не так міжмовне, як міжкультурне. Кожен переклад здійснюється не лише з мови в мову, а з культури в культуру. Я не деталізуватиму через брак часу цієї тези, але, очевидно, вона дуже важлива. І перекладач художній, принаймні, який цього не розуміє, він ніколи не зможе бути успішним. Бо він мусить зробити текст, який прозвучав би в його культурному коді, ну, приблизно з такою ж силою, мав би приблизно той самий вплив, як оригінал. Цілком, звичайно, неможливо, але є певні методи компенсації завжди. Це окрема тема, цього я сьогодні не торкатимуся за браком часу. А натомість скажу, що в світовому перекладознавстві відбулося те, що називається культурним поворотом, cultural turn. Це почалося з такого дуже впливового, як тепер кажуть, збірника Translation, History and Culture, виданого в 1990 році, а в 2005 році з'явилася ще одна дуже важлива розвідка Лоренса Венутті. Ну, він не тільки добрий перекладач англійської з італійської, працює в Америці, але й справді такий дуже харизматичний лектор. Мені на міжнародній конференції щастило його чути, це дуже цікаво. І от він проаналізував декілька, так би мовити, нетипових випадків. Чому не типових? Ми звикли вважати, що переклад здійснюється для чого? Ну, для того, щоб познайомити людей, які читають своєю мовою, але не читають чи погано читають певною іноземною мовою, з твором, от створеним цією мовою, якої вони не знають або яку вони знають недостатньо. От Венутті проаналізував три випадки, які з цього геть випадають. Це Німеччина до доби наполеонових воєн, це Китай початку ХХ століття і це Каталонія доби Франко. Ну, почнімо з Німеччини. От ми зараз якось погано собі, очевидно, усвідомлюємо, що ситуація німецька другої половини XVIII століття дуже схожа була на недавню українську. Еліти були тотально франкомовними. Німецька була мовою простолюду. Людей, які говорили німецькою і не говорили французькою, часом вважали істотами нижчого рангу. Ну, чому тоді Леонард Ейлер, скажімо, став великим російським математиком? Ну, бо просто-напросто король Фрідріх Великий чекав на кафедру в Берліні француза, а відтак геніальний Леонард Ейлер мусив поїхати до Петербурга, де заодно записався до Коша Запорожського в останні роки існування Січі, що не було жодною мірою ознакою якогось українофільства, а просто було даниною слідування тодішній петербурзькій моді. І от насправді німецькі перекладачі от покоління Шлегеля, Шиллера, Гете робили тексти, які з утилітарного погляду були непотрібні.
Бо еліти, яким вони їх адресовували, вони прекрасно читали все це по-французькому. Але тим не менше вони вважали за необхідне перекладати німецькою. Ну і Шлегель лишив унікальний перекладацький подвиг. Це 17 шекспірових драм. От, здається, більше Шекспіра тотально ніхто не перекладав. Китай – випадок спеціальний, не будемо його торкатися. Каталонія – 20 століття. От генералісімус Франко дуже намагається насадити великокастильську ідентичність, ну щось теж для нас схоже, і друк будь-яких текстів каталонською заборонений. Однак по каталонському перекладають, друкують ці книжки у Франції сусідній, переправляють їх через кордон. Ну, що так само щось дуже схоже на те, що було в нашій історії. Висновок Венутті, не мій. Своїми перекладами німецькі, китайські, каталонські перекладачі відповідного періоду намагалися сформувати національну ідентичність шляхом ототожнення читачів з певним національним дискурсом, який чітко відмежовувався від провідних іноземних націй. От так сталося, що через рік після книги Венутті я видав свою книжку, яка була на той час піонерською. Чому? Бо насправді от основні ідеї культурного повороту в російському і українському перекладознавстві якимось чином намацувалися і до того. Ці ідеї можна знайти у Корнія Чуковського, геніального російського перекладача і перекладознавця, до речі, українця з походження. У творах Марини Олексіївни Новикової, мабуть, найсильнішого нашого перекладознавця 80-х. Але от так сталося, це дуже дивно, але це так, що навіть щодо росіян, яким було присвячено традиційно більше уваги, є досі тільки одна системна монографія, от в такому ключі написано, це Фрідберга «Literary Translation in Russia – A Cultural History». Ну і от в 2006 році ваш покірний слуга надрукував книжку «Український переклад, художній переклад між літературою і націєтворенням». Я тоді ще не читав Венутті. Але от те, що я проаналізував на українському прикладі, воно було на диво схоже на те, що насправді, про що Венутті писав на прикладі Німеччини чи Каталонії. Ну, Китай знов-таки окремий приклад, там свої процеси дуже цікаві. Ну, я не став гуру світового літературознавства з тієї простої причини, що ця книжка була видана українською. На жаль, я тоді навіть не удосужився написати англомовне резюме. І перший англомовний докладний реферат цієї книжки з'явився лише в 2011 році. Його зроблено було Віталієм Чернецьким. Ну, а в 2020-му я справді видав друге суттєво змінене, покращене, доповнене, обсяг збільшився вдвічі приблизно. Видання, з'явився одна додаткова частина суто піонерської case study про Максима Рильського як оперного перекладача. Ну, річ надзвичайно цікава, от мені дивно, що цим загалом до мене ніхто не займався з України. І ця книжка зараз є. Її можна купити в видавництві. Я прислав електронну версію, от принаймні для учасників, для ознайомлення. Мені обіцяли на Google диску для обмеженого користування її виставити. І зараз я попробую трошки розповісти про те, що в цій книжці йдеться. Отже, якщо ми згадаємо, то нова українська література почалася з Енеїди Котляревського. Насправді, сам Котляревський позиціонував свій текст як переклад. Особливий, травестований. Але Котляревський тоді не був винятком, бо, власне, багато перекладів 18 століття були травестовані. Звичайно, до Котляревського було теж дуже багато цікавих речей. Ну, окремо я міг би прочитати цілу лекцію про переклад княжої доби чи про переклад доби барокко. От моя остання праця, чим я займаюся зараз як перекладач, це переклад
«Ла Джерузалемме ліберате торквато тассо» – «Визволений Єрусалим». От те, що я роблю, це другий український переклад, насправді, бо перший було виконано наприкінці 17 століття. Правда, перших 10 з 20 пісень. Отже, у нас тоді перекладали багато. Але то були переклади ще книжною українською мовою. І, звичайно, це потребує окремої розмови. Часу на це в мене зараз немає. Я почну від Котляревського. Після Котляревського було і багато інших перекладачів, ну, які теж, тексти яких теж вважали травестованими. Ну, скажімо, Петро Гулак-Артемовський, ректор Харківського університету певний час, професор філології там, дуже лояльний підданець Російської імперії, хоча водночас, ну, насправді переконаний українець, який вмів підпускати шпильку під москалів у своїх текстах. «Воно то бач по-нашому Гарасько, а по-московському Либонь Гарацій. О, вже вони хоч-хоч що, а перековерсують по-своєму». Насправді ця ода до Делія у Гулака Артемовського перекладена «Паркоме в щасті не брикай, в нудзі не лізь притьмом до неба, людей питай, свій розум май, а як не мудруй, а вмерти треба». Ну, колись Микола Зерв це переклав у «Хвилі розпачі, умій себе стримати, і хвилі радості, таковий супок. І знай, однаково прийдеться умирати Оделлію, коханий мій». Ну і от в 20-ті роки існувала цікава суперечка насправді. Що це було для свого часу? Пародія, травестія чи ні? І Зер вважав, що пародія. Що це травестія. Айзеншток, тоді молодий, відповідав йому, що ні, і спирався на близнюків Шевченка. От там такий є Переяславський сотник, останній релікт покоління Сковороди Лаванди. От він виймає з шафи том з цим перекладом, читає його і хитає головою і каже: «І в точності вірно». Насправді, от читачами і Полтави у вільному перекладі на малоросійську мову Євгена Гребінки, до речі, переклад встиг потримати в руках Пушкін, бо вийшов він у 836 році, і інших перекладів того часу був звичайно, не простолюд. Простолюд читати здебільшого не вмів і літературою не приймався. Були нечисленні освічені українці, чиновники в столицях, або дідичі в маєтках Лівобережжя, нащадки старої старшини Гетьманщини, які добре розуміли російську мову. От з цього погляду ці переклади їм були справді не потрібні. Але той самий Квітко Основ'яненко писав до Гребінки: «От коли ж ви нарешті видасте цей свій переклад Полтави, ми дуже чекаємо». І тоді навіщо це було? Висновок. Українські поети-романтики переспівували Вергілія, Горація, Пуцькіна і Міцкевича не для того, щоб знайти нову аудиторію, а насамперед для того, щоб наявна на той час аудиторія українських читачів, а це знов-таки, я підкреслю, були нащадки старшинських родин колишньої Гетьманщини, оцінила нові можливості рідної мови для передачі текстів, які до того звучали лише мовами метрополії. Тобто, якщо говорити простіше, для того, щоб ці читачі могли зманіфестувати, що вони такі українці, а не представники панівної нації. Що було по тому? Перекладав Шевченко. От ми Шевченка якось перекладачем не дуже вважаємо, хоч його переклади псалмів – це доволі точні переклади з перекладу, правда, Кирила Методіївського. І з цим пов'язана ще одна проблема. Українській мові бракувало лексики для високого стилю. Зрозуміло, бо вона була дуже багата, прекрасний фольклор, все інше, але в силу колоніального становища України не було україномовних вищих верств. Відтак і не було лексики абстрактної, якою послуговувалися ці вищі верстви. Для певних текстів її треба було створити.
І Шевченко своїми перекладами псалмів от задав модель, яку ми використовуємо і зараз. «А коли тебе забуду, Ієрусалиме, забвен буду покинутий рабом на чужбині, і язик мій оніміє, висохне лукавий, як забуду пом'янути тебе, наша слава». Оце використання старослов'янщини, староболгарщини в українському високому стилі від Шевченка, ми послуговуємося досі, прийшло це через переклад. І ще одне слушне зауваження, не моє, Корнія Чуковського, оце аналізуючи, коли ще в 20-ті роки він слушно помітив. Для Шевченка вважили саме ті псалми, де простежується виразна паралель Єрусалима і Києва. Фактично він писав тут про Київ і про Україну. Товариш, а потім суперник Шевченка Панько Куліш лишив у перекладі величезний слід. Він переклав 13 драм Шекспіра. Ну, бачите, не набагато відстав від Шлегеля, якого я вже згадав. Переклав разом з Іваном Пулієм, відомим фізиком, який працював в Відні, а потім у Празі, Біблію. Трошки після того долучився ще Іван Нечуй Левицький після смерті Куліша. Переклав вірші і поеми Байрона, Гете і інших європейських поетів. Причому за тим теж у Куліша стояла велика програма. От є дуже цікавий його лист, написаний в 1857 році до відомого українофіла, поміщика Галагана, того самого, який заснував оту відому колегію Галагана в Києві. От я, дихаючи, перевів по-нашому першу пісню Чайлд Гарольда так, як будто нет на світі московської речі, а тільки англійська і наша. Оця от ідея прямого спілкування українців з світом без посередництва імперського дзеркала – це теж заслуга перекладу. Ну, це усвідомили не тільки українці, це у небезпеку цього усвідомили і уряди. В 1863 році вийшов Валуївський циркуляр, названий так за іменем тодішнього міністра внутрішніх справ імперії Петра Валуєва, який забороняв друк української мови всіх текстів освітнього і наукового характеру. Емський акт імператора Олександра II, от він не забороняв українську мову, до речі, як таку. Бо її і так було заборонено і до того в офіційному житку, а за чаркою ніхто українцям не забороняв ніколи співати їхніх пісень рідною мовою. Але, більше того, навіть оригінальні тексти на селянську тематику Емський акт припускав. Єдине, що треба було пройти значно складнішу цензурну процедуру, от, скажімо, в Києві для російськомовної повістини з селянського життя, треба було просити дозволу місцевого цензура, і це легко можна було отримати. А от для абсолютно тотожної за змістом повістини на малоруському наречі треба було просити дозволу в Петербурзі, що, звичайно, було значно складніше, не кажучи вже про те, що в Петербурзі було обмаль цензорів, здатних читати на цьому самому наріччі. Але імперія була тут дуже логічна. От справді Емський акт тотально забороняв освітні наукові тексти і переклади. Чому? Бо може існувати, в принципі, місцева підлітература на місцевому діалекті. Але коли на цей діалект перекладають, зрозуміло, це вже не діалект, а мова окремо. І зрозуміло, що носії цієї мови мають право на якісь там політичні аспірації. Цього імперія боялася і не хотіла допускати. Дуже цікаво, що одним з приводів для Валуївської заборони був переклад Євангелій, виконаний в 61-му ще році ніжинським шляхтичем, до речі, дуже лояльним підданцем імперії Пилипом Мрочевським. Переклавши Євангелія, до речі, не з грецьких оригіналів, він працював з старослов'янським і латинським текстами, він надіслав переклад в Імператорську академію наук, яка його дуже високо схвалила. Ну і начебто це здавалося б логічним, бо
християнська імперія, вона ну, начебто поширювала Біблію всіма, святе письмо всіма можливими мовами там калмиків і якутів. Але от з українцями виявилося інакше. От в українському перекладі святого письма от зразу побачили політичну інтригу. Його було заборонено. Видано його було уже через багато років після смерті Мрочевського, після першої російської революції. А перший повний український переклад святого письма, до речі, уже з оригіналів гебрейських і грецьких, пера Кулюша, Полюяничі та Левицького, був надрукований у Відні в 1903 році за підтримки британського біблійного товариства, і в перші роки ввезення цього перекладу в межі Російської імперії було заборонене. Отже, в ті роки навіть частина самих українців старшого покоління ну, не була певна, а навіщо перекладати. От Микола Костомаров, який замолоду був першим, здається, хто переклав по-українському Шекспіра, пісню Дездемона і Байрона, але от на старість він сам писав, що «лучше оставить всіх Байрона в Міцкевичі і цитера в покої і не прибігать к насильственной ковке слов і выражений, которые народу непонятны, да і самые произведения, ради которых они куються, простолюдину непонятны і пока не нужны». Насправді тоді вже це був скоріше обскурантський голос. Молоде покоління українців цього не прийняло в 1882 році. Михайло Старицький, блискучий поет і блискучий перекладач, в тому ж році видав свого Гамлета українською. До речі, видав в Києві дуже просто. От Російська імперія мала суворі закони, але велику корупцію. Гамлета пропустив місцевий цензор за хабар. В 200 рублів тоді це були великі гроші. Ну і Михайло Старицький міг собі дозволити. Все-таки мав в жилах кров Рюриковичів. Він відрізнявся в цьому сенсі від більшості українських культурних діячів того часу, які походили з простоліду. І Михайло Старицький добре розумів, для чого перекладає. От у нього є пролог до перекладу його ж Мазепи Байрона «Британця пісню голосну я переклав на рідну мову, щоб неокриленому слову добути силу чарівну». Себто, щоб оту мову, яка була дуже багатою, але була мовою от простоліду, зробити мовою придатною на всіх регістрах спілкування. Але для цього потрібні були нові слова. От що писав Максим Тадеєвич Рильський в дуже цікавій передмові до українського Чехова в 30-му році, як на мене, один з найкращих українських перекладознавчих текстів всіх часів. Всіляко рекомендую, тим більше вона є навіть в академічному 20-томнику, цензура, яким і чином пропустила. Те, що середній чеховський інтелігент висловлював дуже легко, з готових і загальновживаних штампів користуючи, те завдавало великої мороки якому-небудь українському славнозвісному, коли він мусив говорити на потайних зборах громади рідною мовою, в тій же мові писати листа до приятеля або до галицького видання статтю під псевдонімом компонувати. Трагічна доля літератури, що росла під пильним і дбайливим поглядом всеросійського жандарма, ось про що ми раз у раз повинні пам'ятати, критикуючи змісті літератури і словесний говор. От саме Старицький, використовуючи народні певні слова, от скажімо, є дієслово «мріяти», от щось там на обрії ледь мріє. От саме з нього він викував іменник «мрія», без якого ми сьогодні не можемо уявити української мови, і саме мрією називається наш найбільший літак. З прислівника «байдуже-байдуже-байдуже», от він має три нормативні наголоси, він виколував іменник «байдужість».
той самий Костомаров дуже ущипливо писав, що це все одно, що по-російському казати «все ніпочемність». Але тим не менше, от іменник «байдужість» в рідній мові існує, без нього так само годі цю мову уявляти, і це стосується багатьох інших результатів мовного ковальства. От перекладачі заповнювали мовні лакуни. Це теж переклад. Вибір текстів. От уже наприкінці минулого століття прекрасна дослідниця, на жаль, її вділено було дуже мало життя, Соломія Павличко писала, що вибір текстів для переклади в українських письменників ніколи не був випадковим. Він завжди відштовхувався від певної мистецької і навіть політичної концепції. Бо справді, ну от дати українцям тоді Шекспіра і Біблію, ну це була не тільки мистецька, це була і політична акція, бо імперія цього точно не хотіла. Це усвідомлювали і тодішні перекладачі значення цього. Іван Франко, який перекладав неймовірно багато, і сам перелік перекладів його забере, очевидно, з десяток сторінок дрібного тексту, от він писав в 11-му році. Добрі переклади важних і впливових творів чужих літератур у кожного культурного народу, починаючи від старинних римлян, належали до підвалин власного письменства. Ну і не дарма Іван Франко от цей перелік продовжував до останніх днів життя. Не все в перекладацькій спадщині Франка рівне, бо на все просто однаково обробити ретельно, часу живій людині не вистачило, і так незрозуміло, як Франко зміг це все зробити. А в останні роки, на жаль, позначилася ще тяжка франкова хвороба через те, певні його переклади навряд чи сьогодні можна і варто використовувати поза, скажімо, історією літератури. Але певні його переклади не втратили своєї художньої ваги і досі, бо Франко справді був блискучим поетом і першорядним майстром слова. Леся Українка теж ставила перед собою таке питання. Вона теж перекладала, хоч можна сказати, що епізодично, але коли виходила торік повне зібрання її творів, до речі, вперше академічне, то виявилося, що найбільший за обсягом виявився саме восьмий том, том перекладів, понад 1100 сторінок, мені припало бути його редактором. Це було неймовірно цікаво. І от ще в 89-му році Леся Українка листувалася з братом Михайлом, який підписав під псевдообачний, і розповідав про дискусії, які точилися в Києві тоді серед молодого гуртка «Плеяди». От плеядівці думали теж широко перекладати. І от Леся пише, з чого починати? Якщо перекладаєш для народу, то навіщо тоді ці полі Бюрже, Байрон, Леопарді і хоча б Шиллер і Гете? А якщо перекладати для інтелігенції, то навпаки список потрібно розширити, помістивши туди Сервантеса, Бомарше, Петрарку, Шеньє, Бальзака, Лекон де Ліля, Вольтера, Скотта, Руссо, Сталь, Сирокомлю, Конопницьку, Нацина, Некрасова. Мені здається, що без цих авторів наша література буде аж надто неповна. Не все тоді вдалося зробити, але стараннями перекладачів межі століть. Я вже згадував Франка, Лесю, сюди треба додати обов'язково Грабовську, який перекладав на засланні надзвичайно багато і добре. Багато його перекладів не застаріло. Бориса Грінченка, іскрометного і неймовірно талановитого Володимира Самійленка. І багатьох-багатьох інших, от тоді багато лакун почало заповнюватися. Ну, а з 905 року, після Російської революції, нарешті переклади можна було друкувати вже легально не тільки в Галичині, яка перебувала в ліберальній Австрійській імперії, а й в Києві під владою імперії Романових. Хоч тут це бувало значно складніше. Потім 17-й рік. Проголошення незалежності, Україна програє визвольні змагання. Даруйте, я ще одну мушу річ сказати. Я забіг наперед.
була ще одна цікава річ. Старі українські перекладачі часом вдавалися, так би мовити, до політичних корекцій. От друга версія Тараса Бульби у Гоголя в оригіналі, ну, це пізній Гоголь, і це прикрашено багатьма політично дуже неприємними для нас сьогодні моментами. Руська віра, руська сила, цар з руської землі. Ну, в перекладі Миколи Садовського, 18-й рік, це наша православна віра, козача сила, ну, а царя з руської землі взагалі випущено. Це дуже цікаво, що тодішні українські перекладачі намагалися на такий спосіб наближувати тексти для своєї тодішньої цільової аудиторії. Тепер повернімося до 20-х років. Отже, українські визвольні змагання програли, але українська державність, принаймні у формі більш декоративної Української соціалістичної радянської республіки, лишилася. І в цій республіці в 20 столітті, як відомо, проводилася офіційна політика українізації. Себто переведення на українську мову шкільництва, діловодства, культури, багатьох інших сфер життя не дійшло фактично тільки до виробництва. От воно лишалося російськомовним. Українізація – це і небачений сплеск перекладацтва. Це справді десятки імен тоді блискучих, але на цьому блискучому тлі, мабуть, вирізняються особливо імена так званих київських неокласиків Зерва, Рильського, Драйхмари, Филипповича, Бурнарда. Лідером цього покоління, цього гуртка неокласиків, але не тільки, фактично, у цього перекладацького покоління був Микола Зеров, блискучий філолог, дуже добрий поет, прекрасний літературознавець, прекрасний лектор. Був розстріляний в Сандармосі в 37-му році. Там з ним був розстріляний Филипович. В 39-му році загинув на Колимі Драйхмара. Відтак на Соловках загинув уже закінчений переклад Зерова Енеїди Вергілія. Шансів віднайти його немає. Загинув до половини доведений Драйхмарою переклад Божественної комедії. Я вже не кажу про інші роботи і про те, що ці люди могли зробити, але не зробили. От з неокласиків вижили тільки Бургард, який був етнічним німцем, виїхав ще в 32-му році і став поетом Юрієм Кленом там, але теж помер дуже рано від запалення легень в 47-му році в Німеччині. І Максим Рильський. Дуже симпатична постать, геніальний поет, от який примудрявся був добрим поетом у всі ці роки. Блискучий перекладач, який перекладав однаково легко поезію, прози, причому таку стилістично складну, скажімо, як не тільки популярний тоді «Тунель», скажімо, а повість про Тристана і Ізольду Бодьє. Я вже не кажу про неперевершені поетичні переклади Рильського, з яких виділяються на загальному тлі Євгеній Онегін, конгеніальний переклад роману у віршах Пушкіна, і пан Тадеуш, найкращий переклад чужими мовами великої епічної поеми Міцкевича. Ну, окрема сторінка – це Рильський перекладач для оперного театру. На жаль, от донедавна ці переклади просто не були надруковані, багато чого і загинуло безповоротно. От мені цих кілька перекладів все-таки вдалося реконструювати і надрукувати. Але, на жаль, репресії 30-х підвели під цим риску. Отже, заціліло, причому випадково, буквально кілька імен, більшість загинули. Хоча вплив перекладацького проєкту 20-х був дуже далекий, далекосяжний.
А те, що це був перекладацький проєкт, сучасники знов-таки розуміли. От, скажімо, в народному Малахії Куліша от є такі от дуже цікаві слова головного героя, що в стані дядьків і перекладачів на тім світі зайців будемо пасти. Цебто от українців тоді звинувачували в тому, що вони є нацією дядьків і перекладачів. Насправді, я б уточнив би це. От перекладачі тоді зробили все, щоб дядьків зробити нацією. Почасти їм це вдалося. Хоч, звичайно, змагання з імперією було дуже нерівним і кривавим. І опір тому був великий. От коли в 26-му році постановою уряду тодішнього Раднаркому УСРР було українізовано оперу, це означало, що віднині в усіх оперних театрах співатимуть не російською. От тоді ще не було цієї моди до співу мовами оригіналів, яка знищила оперу як жанр, зробила його невпливовим і нецікавим для більшості. Тоді оперу сприймали саме як музичну драму, де однаково важать і слова, і музика. І так, власне, оперу сприймали, до речі, і всі великі композитори минулого. І Верді, і Вагнеру, і Шостаковичу. От, і на думку не спало б, що їхні опери мають десь звучати мовами оригіналів, бо для них важила сценічна дія, і вони самі багато перекладали. Ну, але в Україні до 26-го року опери співали російською, бо це була мова імперії, а опера була найстатуснішим тоді, найвищим в ієрархії мистецьким жанром. От з'явився декрет, за яким опери мусили співати українською. Насправді це сприйняли дуже добре. От один з найславетніших тоді співаків світу, Леонід Собінов, спеціально вчив українську і співав в першому українському сезоні нею Ленського і Леонгріна свої коронні партії в Києві, Харкові, Одесі. Але ходили міщанські анекдоти, що, мовляв, Ленський тепер мусить співати «Чи гепнусь я дрючком продертий». Насправді про «Дрючком продертий». От український оперний переклад був надзвичайно цікавий тим, що це, мабуть, єдиний приклад у світі, коли це діялось одномоментно, і до цього було долучено всі провідні мистецькі сили. Я назву один тільки приклад, от, який це був переклад. Є дуже відома арія Ленського. От хто з старшого покоління ще цікавиться оперою, пам'ятає, що Ленський перед смертю от справді співає «Куда-куда ви удалились, з весни моєї золотиє дні». Ну і ця ж людина, якщо вона пройшла ще радянську школу, вона пам'ятає, що в оригіналі ці вірші Ленського Пушкін написав для того, щоб показати, який Ленський був поганим поетом. Писав він вяло і унило, що романтизмом ми завьом. І коли насправді з'явилася опера Євгенія Онегін в 1874 році, от була злива негативних відгуків критики саме через невідповідність пародійних слів і справді дуже серйозної, тужливої музики. Чайковський нічого не змінив, росіяни врешті-решт звикли, але що зробив український перекладач Рильський? Він зробив два різні переклади. В романі «У віршах» він зберіг пародію. «Ти вірші й досі заціліли, на спомин перейшли мені, куди-куди ви відлетіли, весни моєї красні дні». А для опери він написав просто адекватний музиці романтичний уривок «Оде-оде розвіялися з нами, весни моєї красні дні». От в Ютубі це є, ви можете послухати, як це прекрасно звучить українською, бо є зараз і рух за відродження перекладу так само. Ну, але тим не менше змагатися з цими анекдотами довелося дуже тяжко,
Ну, а свідомість масова така, що ну, багато людей реально були переконані, вони не знали, що переклав Рильський, і свято вірили в куди-куди ви відлетіли, як перед тим вірили, скажімо, в анекдот про те, що Старицький переклав «To be or not to be, that is the question», як ось де заковика, хоча насправді у Старицького це було перекладено «Жити чи не жити, ось що стало руба». Ну, а в 27-му році великий пролетарський письменник Максим Горький взагалі публічно заперечив проти потреби перекладати його повість «Мати» українською мовою, бо, ну, нужно читати по-русски, господа. Отже, все було не просто навіть і краще роки. В 30-ті стало геть погано. Переклад було розгромлено, і лишень в 50-ті почали повертатися з таборів от недобитки, які пощастило там вціліти. Зокрема, геніальний учень Миколи Зерова і мій учитель Григорій Порфирович Кочур. Перекладач з 30 мов, унікальний поліглот, людина безмежної освіченості, людина безмежної от моральної чистоти, якоїсь неймовірної лагідності і водночас чесності, був ув'язний в 43-му, до 53-го сидів в концтаборі, пройшов це все, чудом вижив. Наприкінці 50-х повернувся в Україну з допомогою Рильського. В 60-ті разом з Рильським на початку був однією з щільних постатей цього реабілітансу, коли, от, використовуючи роки відлиги, намагалися хоч надрукувати тексти тих, хто вже не міг повернутися сам. В 73-му році знову поставлений, от коли почалася нова ця страшна хвиля боротьби з українським буржуазним націоналізмом, поставлений поза межами літератури, заборонений був друк, вижив і тоді, вперто працював у шухляду, відновлений був у спілці, помер у 94-му році, в 95-му, посмертно нагороджений Шевченківською премією, а зараз його ім'я носить оця перекладацька премія, яку пані Наталя згадувала, я буквально днями мав честь отримати. І його ж ім'я носить кафедра перекладу і контрастивної лінгвістики, яку тут представляє шановний пан Тарас Шмідєр. Його великий друг, абсолютно інший за перекладацькими засадами, але неймовірно талановитий, і тут уже можна сказати геніальний, Микола Лукаш. Теж поліглот, знавець рідної десь 20 інших мов. Переклав Фауста Гете, переклав Декамерон Боккаччо, переклав Дон Кіхота Сервантеса, Полінера, Бернса, Шиллера. От своїми перекладами, це знов-таки думка не моя, цитую Ладу Коломієць, прекрасного перекладознавця київського, своїм словотворенням, а Лукаш, ну от, на відміну від Кочура, він дуже сміливо експериментував. Кочур володів всім нормативним діапазоном, Лукаш за нього виходив. І цим словотворенням Лукаш намагався змінити не лише теперішнє, але й минуле української мови. От він прагнув реконструювати, що могло розвинутись, але не розвинулось через лихі обставини. Ну от, скажімо, Декамерон. Це 14 століття. Ну от насправді, коли ми перекладаємо твір давній, то ми мусимо в перекладі якось відобразити давнину. Але яку давнину? Адже, ну насправді, для нас, для українців, 14 століття – це найглухіший час, від якого, ну, майже нічого там, крім 10 випадкових грамот. І от Лукаш своїм перекладом показав, а якою могла б бути українська мова на той час, якби не монгольська навала, якби не обірвали її несприятливі обставини, і він сконструював щось неймовірно цікаве, використовуючи знов-таки від високої латини скрипторіїв до якоїсь, ну, абсолютно, ну, часом розмовної мови, солоної, масної, бо Декамерон дуже різний. До речі, та ж сама проблема поставала переді мною, коли я перекладав кентерберійські оповіді, але, ну, мушу зразу дізнатися, що таким сміливим в експериментаторстві я не був, бо у мене немає довідки про те, що я геній, а Лукаш був генієм.
Дуже велику роль тоді відіграв журнал «Всесвіт». Він був відроджений в 58-му році і друкував, і досі послідовно друкує іноземну літературу. До речі, я його дуже рекомендую зараз всім тим, хто займається перекладом. Це дуже хороше місце для вашого дебюту, це його варто читати. От підтримайте цей журнал перед платою, бо справді, ну, ви тим збагатієте. От в 70-ті роки Всесвіт був явищем. Тут з'являлися тексти, яких не було по-російському. Ну, скажімо, від 100 років самотності високої літератури Маркеса до бульварної, але дуже якісної детективної літератури хрещеного його батька П'юза. Вперше тут було надруковано Кафку, який був в Союзі під забороною. І от Леонід Кучма в своїй книзі «Україна, не Росія» згадує епізод, що от мав він колегу на Южмаше, інженера, який приїхав з Росії і зняв квартиру, де, ну, фактично майже нічого не було, крім підшивок Всесвіта старих, і от він втягнувся і почав це читати. І от він читав цю іноземну літературу українською мовою, і це був не поодинокий випадок. Насправді, я знаю ще такі випадки, але оскільки про це написав Леонід Кучма, то я посилаюся тут саме на нього. Відтак роль Всесвіта була велика, і знов-таки система не забарилася з реакцією. В 78-му році редакцію було розгромлено, головного редактора Павличка замінено на більш лояльного Коротича. Журнал зробив акцент на прогресивних письменників, ну, це письменників, які дружили з Радянським Союзом. Ну і відповідно тираж його в кілька разів впав. Нове відродження Всесвіту – це вже кінець 80-х, це вже новий редактор Олег Іванович Микитенко. Ну, от підсумовуючи, що ми мали до проголошення незалежності. Дуже високий рівень художнього перекладу. Практично відсутність наукового перекладу, бо його майже ніхто не видавав. Практично відсутність офіційно ділового перекладу, бо він був не потрібен, лише іноді дублювалися українською тексти з російською, але основним робочим документом завжди був російський. Практична відсутність перекладу інформаційних повідомлень, крім знов-таки перекладу українською повідомлень ТАРС на повідомлення РАТАУ. Ну і нарешті жоден університет України не готував перекладачів українською. Три університети готували перекладачів, але саме російською мовою. В цілому Іван Дзюба, ну, наш найбільший на сьогодні інтелектуал, підсумовуючи, от що було за радянських часів, сказав, що об'єктом пильної уваги літературних і не тільки літературних спецслужб стали і вибір об'єктів для перекладання, і лексико-стилістичні технології, і життєве становище самих перекладачів. Ця боротьба з українською перекладацькою школою була важливою складовою частиною стратегії провінціалізації української літератури та вихолощення української мови до стадії її непотрібності. Що було на початку 90-х? От Україна вже незалежна. Дуже тяжкі роки. Інфляція 10 000% у 93-му. Колапс державного книговидання. Вмирає мережа книгарень. Припиняються відтак численні перекладацькі серії видавництва «Дніпро», на чому українські перекладачі жили. Падають в десятки рази накладів журналів, а частина з них гине. Знижується культура книжкового редагування, тут би тільки якось би видати, а не вже дбати про деталі. Ну, нарешті, оперний переклад гине, бо масово театри переходять до виконання опер мовами оригіналів, бо так легше потрапити в цей західний конвейер і поїхати за кордон. З середини 90-х починають з'являтися і вразні здобутки. З'являються приватні видавництва, які виявляються значно активнішими і часом ефективнішими від державних. В школах з'являється курс зарубіжної літератури українською мовою. От з радянських часів, від 30-х років, цього не було. З'являються іноземні культурні центри, які, ну, не всіх держав, але частини
ну, скажімо, Франція через програму «Сковорода» дуже активно підтримує переклад французької, зокрема, художньої літератури українською мовою. З'являються масово наукові переклади. Переважно гуманітаристика, але зараз часом і моя улюблена фізика. От мені зараз дуже приємно зізнатися, я ще й науковий редактор першого українського перекладу, він має вийти в нашому форматі, знаменитого Фейнманового курсу лекцій. Початок дублювання фільмів. От спершу телебачення це було, потім кінопрокат. Бо знов-таки фільми в СРСР показували з 60-х років виключно російською. ВНЗ починають нарешті навчати перекладати українською. Ну і великий розвиток перекладознавчих досліджень. От наскільки комерційна ситуація змушувала видавництва бути Бручкіна. Переклад останній з книжок Потеріани у видавництві Абаба Галамага з'явився через 65 днів по тому, як з'явився англійський оригінал. От уявіть собі, за цей час треба було перекласти текст, відредагувати його, змакетувати, зверстати і видати, щоб він вийшов, випередив російський переклад і його купували. Справді, цю книжку, от яку ви бачите, купували навіть в Москві, бо російської тоді ще не було. Ну, ще один приклад. Видавництво «Фоліо» в 11-му році видало праський «Цвинтар» Умберто Еко, український переклад, ще до появи англійського перекладу. Ну, це теж певний знак. З'явилася українською мовою мильна опера. Я не дивлюся мильних опер. Я от любитель справжньої опери, але телевізора у мене вдома немає вже 20 років, і завдяки цьому я дещо встиг. Але насправді багато людей ще досі дивляться телевізор, хоча я їм співчуваю. Ну і очевидно, важливо, щоб, ну принаймні, те, що по телевізору давало приклади нормальної української мови, а не черговим було російським обамбуленням. Ну і от в 96-му році на українські екрани вийшов телесеріал «Династія», тут картинка з цього серіалу. Ну, мабуть, за впливом це мало приблизно таке ж значення, як українізація опери в 26-му році. Ну, а ще через 10 років українська мова з'явилася в кінопрокаті. Боже мій, яка тоді хвиля була, що не пойдуть, що в Кривому Рогу і в Маріуполі будуть бойкотувати кінотеатри взагалі. Але, як виявилось, не бойкотують, ходять. А для українських акторів це, ну, виявилось порятунком, бо далеко не всі знімаються. А от участь в дубляжі – це просто, ну, для багатьох людей ще індустрія і спосіб заробляти. З'явився курс зарубіжної роботи. Це була ініціатива тодішнього міністра Каланчука і першого заступника Погрібного. З 10-го року от Дмитро Табачник, недоброї пам'яті, хотів, ну, цей курс знищити, правда, до кінця не зміг, а лишень перейменував на світову літературу, бо як же давати дітям нашим русські произведення в українських переводах. Ну, взагалі, що ми можемо підбити ситуацію в художньому перекладі? З'явилися масові тексти, яких раніше не було з політичних міркувань. Ну, від «Володаря перстенів», де ну, не тільки містика, а й, пам'ятаєте, в останній частині розділ, ну, просто пародія на СРСР сталінський, до «Вогнея Мімеєчем» Сенкевича, ну, який теж вважався політично неприйнятним в Україні. Слава Богу, все це маємо українською. Відновилися інтерес до перекладів з російської. От вийшов Тарас Бульба, причому в версії 35-го року, от без всього цього ще руського царя. Вийшла «Майстер і Маргарита». Ну і це загалом нормально, бо якщо ми нормальна нація, то ми мусимо перекладати все, і ми не мусимо зважати, власне, на те, що діється у наших сусідів-виріженьків, бо там є велика культура, безумовно. Ми маємо право ознайомлюватись з цією культурою і рідною мовою. І важливо, щоб ці переклади були добрі. Ну і нарешті з'явилися переклади текстів, які перекладалися і раніше.
Але переклади базовані на нових принципах. Це і Гамлет Андруховича, і Рільке в версіях Фішбейна, і Божественна комедія вашого покірного слуги. Тут теж можна про це багато говорити. На жаль, був дуже тяжкий період 10-13 років. От коли здавалося б, що знов-таки смерть. Це, ви пам'ятаєте, часи Януковича, це зміна державної політики в сфері освіти, русифікація нова. Це закон Ківалова-Колісніченка, це абсолютна русифікація управління. Я пам'ятаю скандальний випадок, коли от переклад в Кабміні із українського боку, синхронний переклад забезпечувався російською. Ну і глобалізація в формі русифікації та англізації. Потім сталося, що сталося. Перемогла революція гідності. І незважаючи на дуже тяжкі роки, на тривання російської агресії, ми маємо зміцнення радикальної позиції української мови, появи величезної кількості нових перекладних видань, причому не лише художніх, а науково-популярних, наукових тощо. Дальший розвиток кінодубляжу. Розвиток офіційно-ділового наукового перекладу, технічного. Отут є проблема, скажімо, дуже цікава локалізації, бо кожна фірма, яка приходить в якусь країну, вона мусить бути лояльною до цієї країни, отже локалізувати свої інструкції мовою цієї країни. І от зараз це окрема дуже цікава тема, з цим пов'язано технічні певні протоколи, конвенції і термінологічні певні дискусії. Але ще дуже важливо, от вперше за історію виявилось, що український перекладач сьогодні може прожити за свою працю. Я ще не є типовим перекладачем, бо я все життя міг заробляти на життя щось інше, чимось іншим. Я є фізиком, слава Богу, мені платять зарплатню професора Київського університету, вже хоч як це дивно сказати, з минулого року ще й пенсію. Але моя дочка, вона є саме успішною перекладачкою, вона захистила PhD в Гарварді і повернулася сюди. І зараз вона має проблему з замовленнями, бо в тому сенсі, що вона має забагато замовлень для того, щоб мати змогу все це виконати. Торік, здається, вона видала 13 книжок. Це дуже багато, це потребує дуже тяжкої роботи. Але це означає, що сумлінний, якісний український перекладач, на нього зараз існуватиме запит. Отже, здобуваючи цей фах, ви водночас і гарантуєте собі, якщо ви справді якісним фахівцем, собі і шмат хліба, а часом з маслом. Я не обіцяю, що це буде обов'язково ще з кав'яром шмат хліба, але принаймні з маслом так. Останній висновок. Досі український переклад був націєтворчим. Бо ми, перекладаючи, всі пам'ятали, що треба боротися за неньку Україну. Хоча б тим, що ми утверджуємо український переклад. Що ми змушуємо людей читати це, чи дозволяємо їм читати це не російською, а таки українською. Що ми робимо мову повну, культуру повноструктурною, а мову без лакуна політики. Я, очевидно, вже останнє покоління українських перекладачів, яких це стосувалося. Нове покоління – це просто технологічне. Воно перекладає тому, що українська мова є державною мовою великої країни, що є достатня кількість людей, яка нею читає, і що цією мовою виходить велика кількість текстів, і, очевидно, цією мовою потрібно перекладати. Переклад з націєтворчого робиться технологічним, очевидно, це є позитивною тенденцією. Я, як і обіцяв пані Наталі, намагався вкластися в годину для того, щоб лишити півгодини для запитань і дискусій. Останні слова, які я мушу сказати традиційно, це дякую за увагу.
Тоді я виходжу, перепиняю ділитися з вами екраном, повертаюся в звичайний режим і чекаю на ваші запитання. Щиро дякуємо, Максиму Михайловичу, за надзвичайно цікаву лекцію, за такий, можна сказати, інтелектуальний буст, який ми сьогодні всі мали нагоду і мали щастя відчути. І я, напевно, ну, в такому піднесеному стані скористаюся своїм цим службовим положенням і поставлю перше питання, яке от буде для поставлено до вашої останньої тези, про те, що переклад потроху стає технологічним. Саме влітку опанувала одну дисертацію, присвячену перекладу з української на англійську мову. Це був художній переклад і, ну, там стосувався саме діалектів. І от хотіла вас запитати про те, чи такий художній переклад з української на англійську, тепер на інші мови, зворотний цей бік, який сьогодні набуває все більшої популярності, все більшого значення, чи можна сказати, що тепер він виконує цю націотворчу функцію, чи радше сказати націостверджувальну функцію, тобто стверджує, що і демонструє іншим, що українська культура і українська нація є. Вона існує, вона створена і твориться. Дякую. Пані Наталю, переклад іншими мовами – це надзвичайно важлива і цікава тема, якої я свідомо не торкався, бо, як казала моя покійниця бабуся, не можна покласти весь сир в один вареник. А я вже, здається, і так перебрав з часом і фактами. Але, безумовно, щоб нас знали і розуміли в світі, от мусять знати українську культуру. От Росія ще й досі має багато симпатиків на Заході, серед західної ліберальної інтелігенції, бо існує цей синдром Толстоєвського – загадочна руська душа. І це все сформовано перекладами текстів. І, на жаль, щоб була симпатія до України, ми часом мало можемо протиставити цьому якісних своїх текстів, хоч і могли. Це дуже складне питання, бо колись, скажімо, за часів УРСР виходили українські переклади іноземними мовами в видавництві «Дніпро». Але, звичайно, на Заході тих перекладів ніхто не бачив, бо хоча часом вони були не зовсім погані, ці переклади. І тут дуже важливо, щоб нас друкували якісь впливові видавництва, які справді на які звертають увагу на Заході. Ці програми зараз тільки почалися. Я сподіваюся, що вони успішно розвиватимуться. Ми маємо вже факти, коли все-таки низка письменників українських в низках літератур, ну насамперед це польська англомовні літератури і німецькомовні присутня. Хоча, звичайно, зробити треба значно більше, бо, ну скажімо, в тій самій французькій чи італійській літературі тут просто біда, ну немає майже нічого. Ну і я зразу відповів би на запитання, з вашого дозволу, яке я встиг, яке було в чаті, там, яке я встиг прочитати, для народу чи не для інтелігенції. Потрібні всякі переклади. Безумовно, от коли я перекладав «Божественну комедію», все-таки я працював для освіченого читача. І Чосера, при тому, що це твір з дуже широким діапазоном і це вперше в житті я мусив використовувати, перекладаючи ненормативну лексику, але чесно скажу, що при цьому ще пом'якшив певні вислови оригіналу. Це теж для освіченого читача все-таки. Але от коли перекладали «Династію», це безумовно для народу. Коли можливо, я от перекладав зараз лібретто «Чарівної флейти» Моцарта, сподіваюся, це буде дуже цікава постановка Маслакова в Київській опері на Подолі. От я думаю, що це теж для освіченого читача, безумовно, але й для певних ширших кіл. Себто, а коли ми говоримо про офіційний переклад, то це для всіх. Коли ми говоримо про локалізацію, це для всіх, отже, тут безумовно, це
тут мають бути гнучкі стратегії і мусять бути люди, які спеціалізуються на тому, тому чи тому. Там далі було запитання в чаті про переклади от філософських творів. Якщо ви мені його озвучите, буду вдячний. Я з вашого дозволу по черзі читатиму. Так, так. Від Гончар Вікторії. Дякую, пане професоре, за цікаву лекцію. У мене питання переважно особистого характеру. Коли та як ви, доктор фізико-математичних наук, захопилися перекладом і почали працювати в цій галузі? Ой, про це я от в книжці «Улюблені переклади», яку я, здається, прислав вам, от там в кінці написав. Ви можете прочитати, а коли коротко. От, ну от в українці часто пишуть вірші. І я писав, у мене була і одна книжка, і непогана, вона здобулася на добрі рецензії. Але все ж таки, ну я вчасно зрозумів, що ну от перекладами я можу зробити значно більше для рідного краю. І крім того, це надзвичайно цікаво. Так би мовити, несерйозно я почав перекладати з дитинства. Серйозно, сидячи в аспірантурі в місті, яке тоді називалося Ленінградом, а тепер Петербургом. Ну, а відтоді перекладаю все життя і, ну, на щастя, знов-таки дуже вільний у виборі текстів для перекладів, бо я ніколи не перекладав от щось з розрахунку на цьому заробити. Дякую, дуже цікаво. Наступне у нас питання від Олени Євгенівни. Дякую за чудову лекцію. Маю два запитання. Який філософський твір, на вашу думку, варто перекласти українською? Який художній твір ви б ніколи не взялися перекладати через його складність? Ой, два добрі запитання. Щодо першого, я не є компетентним. Зараз, ви знаєте, є дуже цікаве середовище, ця лабораторія київська, там от ціле коло філософів, які справді роблять дуже цікаві речі. Мені здається, що ми маємо мати базовий набір текстів, які мусять звучати українською. Собто, умовно кажучи, ну, коли йдеться про нову добу, ну, мусимо мати новий Ранон Бекона, мусимо мати критику чистого розуму Кантову, мусимо мати якісь базові тексти Гегеля, мусимо, ну, там, насправді, частину з того маємо вже, бо все-таки тут попрацювало видавництво «Основи», були гранти початку 90-х, але хай тут філософи скажуть. Щодо художньої літератури, за яку не взявся. Очевидно, що ну, от з меншою охотою взявся б за те, що просто погано відчуваю. От моя дочка чується, як вдома, в текстах нових, які стосуються сучасної доби. Я чесно мушу зізнатися, що я вже людина є трошки старосвітська. Я не так уважно стежу за новою літературою. Я, очевидно, не випадаю з якихось новіших, сучасних культурних практик. І якби ну, до мене пристали б з ножем, то я б якийсь би сучасний текст, ну, напевно, теж би переклав би і достатньо професійно. Але моя б дочка, умовно кажучи, чи люди його покоління зробили б це органічніше, то хай вже вони це й роблять. А я зосереджуся на тих давніших текстах з канону, де, ну, напевно, я це можу зробити ще поки краще, ніж вони. Дякуємо за відповідь. Наступне питання від Людмили Федоряки. Шановний Максиме Віталійовичу, велика вам подяка за кентерберійські оповіді. Ви геній. Це правда? У чому, на ваш погляд, специфіка перекладу українською настільки давніх творів? У чому ви вбачаєте на цій творчу місію чосерівського твору? Ой. Ну, щодо генія, то я боюся, що це все ж таки певний політичний перехльост. Я погоджуся, якщо вже треба, на великий талант. Генієм був Лукаш, насправді. На цій творчі функція Чосерового твору. До певної міри вона є чому? Чосер фактично був останнім великим текстом західного канону,
який взагалі був не присутній українською. От так чи інакше, от є та сукупність текстів, яка називається західним каноном. Ну, на якому стоїть західна культура. Ну, пам'ятаєте однойменну книжку Гарольда Блума, відомого американського літературознавця і соціолога, помер зовсім нещодавно. До речі, її було перекладено українською в 2007-му і не дуже добре через те, що були різні перекладачі. Так от, з впливових текстів цього канону класичних, Чосерів, мабуть, був останній, якого українською не було взагалі. Тобто у нас є певні тексти, які там, де можемо говорити про необхідність осучаснення перекладів. Певні переклади застрівають. А десь, ну, і не треба осучаснювати. От я не думаю, що після Рильського є потреба перекладати ще раз Євгенія Онегіна чи пана Тадеуша. А от Чосера не було взагалі. І я цю лакуну закрив. І я сам боявся, як це сприймуть. Але коли в часи карантину от виявилося, що за півтора року знадобилося друге видання, то, очевидно, сприйняли таки непогано, це читають. Бо це справді дуже добра література, цю книжку треба прочитати, бо вона, ну, добра книжка, а не просто тому, що її, ну, годиться прочитати, бо вона стоїть на поличці, і так кажуть учені літературознавці. Це добра книжка, її цікаво читати. Дякую. Наступне запитання від Марини Варданян. Дякуємо, Максиму Віталійовичу, за цікаву та змістовну лекцію. Приємно, що переклад перестав бути царною лише лінгвістичного підходу, адже для української нації осмислення важливості перекладу саме в аспекті культурного підходу є надважливим. Скажіть, будь ласка, чи не простежували ви в українських перекладах реалізацію власне ідеологічного підходу на продовження прямих корекцій в українських перекладах Тараса Бульби? Чи визначають такі корекції на цю творчу роль перекладу? Ви знаєте, такі корекції були, але вони часткові, хоча вони і зараз часом трапляються. І ну, той самий Шкляр не випадково взявся до того ж самого Бульби у версії 35-го року. І зараз часом, ну, от коли наші перекладачі там перекладають, от що я останнє прочитав, це ну, переклад дуже сильної книжки Ганни Арендт про процес Айхмана в Єрусалимі. Бо там не було корекції, але там була примітка, скажімо, про те, що традиційний погляд Айхман Арендт на вбивство Петлюри в 26-му році, ну, був зумовлений тодішніми умовами, і, очевидно, все значно складніше, і нема підстав ну, вбачати в цьому помсту за погроми, а скоріше за дуже продуману, інспіровану радянськими спецслужбами операцію. Безумовно, тут є інша стратегія, тобто перекладач не став викидати з Аренту цього речення, але прокоментував його приміткою. І так частіше і роблять. Але, безумовно, це лише один з аспектів на цій творчого проєкту, бо в основі от того, що ну, в тому закутку імперії, де російська мова посідала всі панівні позиції, де, включаючись в цей імперський культурний процес, до останніх років можна було просто елементарно забезпечити собі більш заможне життя, бо перекладачам російською ну, просто тут платили, а перекладачі українською мусили перебиватися невідомо як. Отут, звичайно, саме існування українського перекладу було націєтворчим від початку, і тільки події останніх років цю ситуацію змінили. Дякуємо. Наступне запитання від Тетяни Гарлицької. Дякую вам за надзвичайну інформативну лекцію. Маю запитання, які труднощі та виклики постають перед викладачем сьогодні? Мали на увазі викладачем чи перекладачем? Перекладачем мали на увазі. Перекладачем?
Перед викладачем. Ви ж є викладачем, Максима Віталійовича. Перекладачем все-таки сказали. Які труднощі стоять перед викладачем, знаємо тут всі ми чи більшість з нас, хто вже не є студентами. От які труднощі перед перекладачем? Звичайно, перед професійним перекладачем стоять проблеми пошуку своєї ніші. От досить легко знайти цю нішу там в перекладі офіційних чи ділових документів. От знайти цю нішу в перекладі художніх текстів, зрозуміло, що це складніше. Що ми, умовно кажучи, мусите мати якесь портфоліо, ви мусите щось пред'явити. Ваші навряд чи ви можете розраховувати за якісь гонорари з перших перекладів. Ви мусите просто от надрукувати кілька текстів, які потім мати змогу показувати, щоб вас контрактували. От як дебютувати, щоб це було помітно? Ну, насправді досі, на щастя, є, скажімо, той самий журнал «Всесвіт», який я уже палко закликав вас передплачувати. Там досі друкують молодих перекладачів. Гонорарів не платять, але і не вимагають їх за цю публікацію платити, а отримавши такий журнал, і ви можете потім уже звертатися до видавництва, казати, от бачите, от я вмію, от у мене є публікація у Всесвіті такого-то тексту, і, будь ласка, я готовий те-то і те-то зробити. Звичайно, треба вміти спілкуватися з видавництвами. Їх зараз багато, вони різні. Вони мають різну видавничу стратегію. Ну, не секрет, різний рівень інтелігентності в спілкуванні, це теж важить. Не факт, що те, що ви... У мене зависло зображення. О, я так розумію, що Максима Віталійовича зник інтернет. Так, бо я вже теж не бачу на екрані. Давайте трохи почекаємо. Ну, ми знаємо дотичні до того, люди тут є, вони дуже добре обізнані в цьому, що зараз дуже багато перекладається філософської літератури. І от переклад, наприклад, європейського словника філософії, він не завершений ще, але... Він просто наслідком от перекладання цього словника стала поява окремого п'ятого тому, який міститиме специфічні поняття української філософії. Я перепрошую, пані Наталю, я знову з вами. У мене вибили на час електрику в хаті, і мені треба було перевантажити після того всі комп'ютери свої, щоб приєднатися, але... Ну, я сподіваюся, що ви мене знову чуєте. Ми вас чуємо, ми так і зрозуміли. Ми поки що трішки ділилися враженнями, своїм захватом від почутого. І ми поки що вас не бачимо, але це не заважить. Ну, давайте, поки я насправді от вмімкнув камеру, але тут щось з камерою сталося. Давайте з камерою ми потім уже з'ясуємо, і поки що в аудіорежимі будемо спілкуватися. Так, з великою насолодою, тому що в нас іще є питання от від Екатерини Гострої. Дякуємо Максиму Віталійовичу за цікаву лекцію. Ви говорили, що перекладачі нового покоління вже інші. Скажіть, будь ласка, а чи не втратить переклад своєї на цій творчої функції в майбутньому з приходом перекладачів нового покоління? Чи необхідно, на вашу думку, наголошувати майбутнім перекладачам саме на функції на ці творення перекладу? Ви розумієте, якщо українська мова посяде місце,
Не тільки в офіційних документах, не тільки в офіційному слововжитку, в свідомості громадян, ну, яке мусить посідати ну, нормальна мова нормальної європейської нації, то, безумовно, врешті-решт втратить. Бо ми не мушені будемо боротися через переклад, зокрема, за утвердження цієї мови. Ми просто-напросто обслуговуватимемо функціонування нормального національного організму. Ну, ми зараз близькі до цього, але я не готовий сказати, що тут уже насправді все так і є, бо ну, певний час от Марина Олексіївна Новікова мені в листі 95-го року писала, що через 10 років ніхто от уже не розумітиме, от навіщо рятувати мову, йшли в переклад. Але ну, насправді ми знаємо, що ну, після того ще було дуже-дуже багато складних і трагічних подій. Я б не хотів би, щоб трагічні події повторювалися, але принаймні процеси можуть іти не так легко, як ми собі зараз це бачимо. Так, зрозуміло. І ще одне питання. Максиму Віталійовичу, дякую за лекцію від Тараса Шмігера. А питання щодо перекладів. Чи плануєте ви перекладати далі твори артурівського циклу? Пане Тарасе, ну, екскурсія в артурівський цикл тут якраз для мене була трошки, так би мовити, ініційована ззовні, бо насправді от тут, якби не було пропозиції видавництва «Богдан», я б навряд чи за це взявся. Але ну, ближчим часом, напевно, ні, бо у мене тут є, от, дай Боже мені з цим самим визволеним Єрусалимом впоратися, але надалі, звичайно, всяке в житті можливе. Принаймні, от, «Зеленого лицаря», колись я до нього приглядався. Дуже цікаво. Ми бажаємо вам в тому тільки наснаги і більше часу, більше годин на добу. Я хочу висловити вам подяку особисто від себе за цю чудову можливість послухати вас вживу, тому що відчуття таке, що ми дійсно спілкуємося вживу, не через Zoom, за те, що ви прийняли наше запрошення, подяку від факультету. І я думаю, що мені слід передати слово і деканові факультету Марині Володимирівні, і ректору, він присутній тут, Ярославу Владиславовичу, щоб вони сказали кілька слів про цю чудову подію, яку ми сьогодні. Дякую, Наталя Сергіївна. Дякую, Максиму Віталійовичу. Дуже я просто прослухав на одному подиху, так би мовити, дуже цікаво, дуже багато інформації, таких думок, які ну, значною мірою суголосні і з тим, що я продумував, саме коли дивився, порівнював цю ситуацію з станом перекладу іноді класичних творів. І, до речі, в мене було нещодавно таке ж спілкування з одним колегою, він в Америці, американським, і я, він якраз дорікав, чи якось зазначав, що ну от, не варто в Україні відходити від російської мови, тому що через російську мову, нібито за його враженням, Україна долучається до світової класики, тому що нібито, як він вважає, немає перекладів. Я вам просто ну, сказав, що ви просто не знаєте ситуацію, є дуже багато перекладів. І практично всі класичні твори перекладені не один раз, декількими перекладачами. І от і щодо Чосера, оці лакуни, які ще можливо і залишились, треба їх поповнювати. Але я абсолютно тільки можу погодитись, що саме цей аспект ну, творення цього культурного пласту
є дуже важливий і з точки зору націотворення, і з точки зору повноцінного входження і української культури до світової цивілізації, долучення до цієї сім'ї європейських і світових народів як рівноправного партнера. Тому я думаю, що ця робота, яку і Максим Віталійович здійснює, і те, що він погодився люб'язно і нашим студентам, нашим колегам з нашого факультету і спеціальності переклад поділитися своїми роздумами. Я думаю, вона для нас дуже важлива. Я тільки можу щиро подякувати. Дякую дуже, пане Ярославе. От справді, от як от той ваш знайомий, ця думка ще досі існує. І на цьому тлі ми можемо тільки оцінити відвагу Куліша, який я цитував ще в 1857 році, от писав, що я переклав Чайлд Гарольда так, як начебто і немає ніде російської мови, я тільки англійська і наша. Ну і насправді, ну це в постколоніальних студіях відомо, це ну така от одна з таких dirty tricky things будь-якої імперії, от лишатися дзеркалом для колоніальної нації в спілкуванні зі світом. Але ну от пам'ятаємо, що врешті-решт той самий визволений Єрусалим переклали староукраїнською в кінці 17 століття, до речі, октавою. Ну, значно раніше від будь-якого російського перекладу. Себто, ну, насправді, у нас сьогодні немає жодних підстав зазирати в імперське дзеркало. Ми маємо всі можливості спілкуватися зі світом на всіх напрямках безпосередньо. Дякуємо Максиму Віталійовичу ще раз за цю цікаву лекцію. Да, я теж хотіла приєднатися до колег, до всіх, хто зараз сказав такі гарні слова, оскільки от я теж таку книжку вашу маю, і вона одна з моїх настольних книг, я її всю прочитала. І сьогодні, коли ви запитували про учасників, які долучилися до нашого онлайн-лекторію, я також не випадково згадала аспірантів з спеціальності музикознавства, з музики, оскільки мене вразив найбільше розділ вашої монографії про переклад опер, оскільки так, до цього часу я чула тільки таку думку, от як Ярослав Ісаєвич про американського колегу, а я від музикантів, що опери мають виконуватися тільки мовою оригіналу, як переважно чомусь мова оригіналу у нас є російська. Тож це дуже цінний такий розділ для таких, хто багато чого не знає, такий розділ відкриттів. Я думаю, що було дуже цікаво також цю думку популяризувати серед наших дослідників і недослідників з українського перекладу. Крім того, ця книга і ваша сьогоднішня лекція є дуже важливим, я сподіваюся, для студентів відкриттям через те, що дійсно є проблема серед молоді, на жаль, і сьогоднішньої молоді, щодо того, якою мовою читати історію, зарубіжну літературу. Переважна більшість студентів, на жаль, читає зарубіжну літературу російською мовою, і, на жаль, багато хто не знає, що велика частина, різні твори вже мають українські переклади. Я, наприклад, на своїх лекціях завжди після кожного розділу розглянутого письменника зарубіжного завжди говорю, хто є перекладачів українських, які переклали той чи інший твір, оскільки, думаю, можливо, потім такі саме напрями історія перекладу і відкриття цих творів українських перекладених українською теж може бути стати таким перспективним напрямком студентських наукових пошуків. Ну і для себе особисто, дійсно, для мене була цікава ця ваша лекція і ця книга, оскільки я для себе теж відкриваю і намагаюся працювати в напрямку дослідження українських перекладів української діаспори. Теж дещо занотувала саме з вашої книги, сподіваюся, що, можливо, потім буде якесь більш серйозне дослідження.
І дякую ще раз тоді вам за цю чудову лекцію, за вашу працю, за вашу монографію. Дякую всім, хто долучився до цієї лекції, до онлайн-лекторію. Дякую Ярославу Владиславовичу, що долучилася. Дякую Наталі Сергіївні за те, що були модератором цієї зустрічі, організували цю зустріч, дали нам можливість послухати Максима Віталійовича. І всім студентам, аспірантам, викладачам, всім колегам, дякую, що приєдналися, за ваші питання, за ваш час. Дякую, пані Марино. Мені було дуже приємно з вами спілкуватися. Для ваших колег-музикантів, ну от одна, можливо, ще корисна інформація. От є зараз такий портал «Світова музична класика українською». Його дуже легко знайти, от просто набрати в гуглі «Світова музична класика українською», де, зокрема, от ціла бібліотека нотних перекладів. От більшість популярних романсів і арій класичних, ви там українські переклади знайдете через те, якщо у вас там є напрямки в університеті, от, зокрема, музичної підготовки, от знайти, як можна співати українською той самий, ту саму арію Ленського, чи арію Ренато, чи арію Фігаро, там все це можна. А мене справді тішить, що зараз в музиці почався досить відчутний рух до повернення до виконання в перекладах. Причому не тільки у нас, це загальна світова криза опери насправді. І от Метрополітен Опера, де до практики мови оригіналів прийшли дуже давно, раніше, ніж у Європі, понад 100 років тому, от з цього сезону вони запровадили Holiday Presentations, такий сезон в сезоні от творів світової класики, саме в англійських перекладах, розрахованих на молодіжну аудиторію. Я вже сказав, що в Києві на українізацію взяв курс такий дуже цікавий театр Київська муніципальна опера на Подолі, де, до речі, весілля Фігаро зараз Моцарта йде в моєму перекладі. І коли це 5 днів тому звучало дуже, як на мене, непогано. Ну і інші театри теж. От дуже цікаво, що тут перед веде не Львів, а Харків. От сезон минулий вони закінчили такою дуже яскравою, розрекламованою постановкою україномовною Орфея в пеклі Офенбаха. Тобто, ну, насправді, це вже певний загальносвітовий тренд. Практика виконання в оригіналах, очевидно, вона має своє право на життя, але природа опери – це все-таки музична драма. Це все-таки треба розуміти драматичне наповнення цього. Звичайно, зрозуміти можна тільки рідною мовою. І ну, люди, які стоять на позиції тільки мови оригіналів, вони фактично зводять музично-драматичний жанр до суто музичного, і тим його дуже збіднюють. Я ще раз вам вдячний. Дякую, Максиму Віталійовичу. Ми завершуватимемо, трохи перебрали часу, але дійсно не хочеться завершувати. Я думаю, що всі поділять зі мною це відчуття. Ми бажаємо всім плідної сесії, успішної сесії, тому що зараз у нас попереду саме сесія. У січні лекторій іде на канікули, і ми повернемося до вас знову в лютому. І зустрінемося на лекції професора Сергія Засєкіна, який розповість нам про інструменти, які може використовувати у своїй роботі перекладач. Дякуємо ще раз нашому шановному гостю, професору Максиму Віталійовичу Стрісі. Дякуємо всім присутнім, керівництву університету, за можливість організувати цю чудову зустріч. І до побачення. Дякую, добра вам, здоров'я, щастя, гарного завершення року і гарного, успішного нового. На все добре. На все добре. До побачення.